Міністри закордонних справ балтійських країн закликали Вашингтон серйозно поставитися до загроз з боку Росії. Очільники МЗС напередодні зустрічалися з американськими високопосадовцями, зокрема із держсекретарем Рексом Тілерсоном. Міністри поділилися своїми побоюваннями щодо гібридної загрози для Заходу з боку Росії. Більш детально це питання планують обговорити 3 квітня на саміті у Вашингтоні. Ми завжди наголошуємо, аби наші колеги та союзники у Європі не були наївними, а сприймали все більш реалістично і нарешті збагнули, що розмови про діалог із Росією, звісно, важливі, але не тоді, коли цим терміном прикриваються і напускають туману, аби не робити нічого. Ми спостерігали за останні 2-3 роки напади на демократичні держави, яких світ не бачив із 1930-х і 40-х років. Бачили, як наші національні демократичні основи підриваються через соціальні медіа, через фейкові новини, через вплив грошей. Дуже важливо, щоб ми боролися спільно.